Вітаю ще раз усіх вас. Мені приємно сьогодні бути у вашій церкві. Разом з вами прославляти ім'я нашого Господа, роздумувати над словами Його та над нашим християнським життям. Тема моєї проповіді буде основуватися на тексті, про який вже згадувалось, який є в основі серії проповідей у вашій церкві, де апостол Павло в посланні до Филиппян, 2 розділі, 14 віршом, говорить: «Усе можу в Ісусі Христі, який мене зміцнює». Звичайно, це слово маленьке, але вміщає в себе багато «все». І я сьогодні хочу зосередити нашу увагу на перемогу. І давайте так вставимо це слово і прочитаємо цей текст. Вмісто «все» – перемагати. Перемагати можу в Ісусі Христі, який мене зміцнює. Найбільшим викликом нашої віри є питання повсякденного благочестивого та святого життя. Слово Боже нас застерігає, щоб ми поводилися як діти світла. Ми християни. Щоб ми поводилися як діти світла. У другому місці апостол Петро говорить: «Будьте святі, говорить Господь, цитує, тому що я святий». Тобто Господь каже: «Будьте такими, як я. Ви маєте бути похожі на мене. Ви маєте бути в цьому світі світлом, бо ви діти світла». І це не завжди просто. Це дуже часто створює нам виклики, проблеми, і ми не завжди можемо відповідати, можливо, тому статусу, який ми отримали від нашого Господа Ісуса Христа. Тому що, будучи дітьми Божими, повіривши і прийнявши Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, ми стали дітьми Божими. І отримавши прощення гріхів і дар вічного життя, хоч це і не наша заслуга, а велика Божа любов, як ми вже згадували, до мене і до тебе, за що ми маємо бути безмежно вдячні Богу. Але незважаючи на це, ми в своєму повсякденному житті допускаємо гріх. То гріховні думки, то бажання, то гнів та злобу, то неправду, або гордість, або лицемірство, чи заздрість, та багато чого іншого. Час від часу це може десь там зароджуватись і проявлятися у нашому серці, і потім виявлятись. Ми не завжди можемо з цим справлятися. Ми каємось і знову грішимо. Каємось і знову грішимо. Як говорив один християнський автор, грішу і каюсь. Каюсь і грішу. І словно гвозді в крест святой вбиваю. Прости, Христос, раскаяно прошу, к твоїм ногам в молитве припадаю. І помоги на жизненному пути тебя любить душой, а не устами. Себя отвергнув, за тобой идти, і навсегда распять в себе Адама. Це хороший вірш, він мені подобається, я його колись в молодості розповідав, тому що я любив цитувати вірші. І цей вірш також говорить про нашу таку життєву реальність, яка часто складається в нашому житті. Знаючи те, що ми є діти Божі, знаючи те, що ми отримали цей великий статус або високий статус бути Божими дітьми, ми часто не відповідаємо цьому. В нашому житті може з'являтися гріх. І виникає питання, а що ж з цим робити? Як же жити переможнім життям? Де знайти вихід, щоб не піддаватися отаким буденним перемогам
гріха над нами. Не дозволяти гріху проявлятися через нас. Як його перемагати? І чи є така можливість? Що говорить нам Слово Господнє? От саме про це я хочу сьогодні і разом з вами поміркувати. І більше моя проповідь буде спрямована до тих, які справді прагнуть всім своїм єством або своїм серцем досягати переможнього життя. Як же жити переможним життям? Коли ми говоримо про перемогу, то, звичайно, йдеться найперше про боротьбу. Бо без боротьби не буває перемоги. І якщо ми не боремось, зустрічаючи якісь випробування, це означає, що ми падаємо або піддаємося гріху. Але як же ж досягати перемоги? Де брати силу? Ми маємо розуміти, дорогі друзі, що наша боротьба не є фізична. Слово Господнє говорить, да? Вона не є фізична, чи, наприклад, там політична, сьогодні це поширено, да? Політична боротьба може проходити, або навіть так називаємо інтелектуальна, тобто, ну, хто краще і більше знає, от це теж можна розраховувати, якби, на такі досягнення, але це не дає того результату, який нам потрібний. Тому що наша боротьба, вона є духовна. Наша боротьба з плотськими похотями та дияволом. І для того, щоб перемагати в цій боротьбі, наша сила особиста – ніщо. Потрібна інша сила – сила Божа. Тому апостол Павло закликає християн в Єхвесі, у 6 главі ми читаємо з 10 вірша, «Нарешті, браття мої, зміцнюйтеся Господом та могутністю сили Його». Одягніться в усю зброю Божу, щоб ви могли вистояти проти підступів диявольських. Нам необхідна сила Божа. Для того, щоб перемагати, нам необхідна сила Божа. В першій главі послання до Єфесян апостол Павло говорить такі чудові слова, де він пише, що він молиться постійно про віруючих, щоб вони пізнали, яка могутня сила діє в них. Давайте прочитаємо це місце, це перша глава послання до Єфесян з 15 вірша до 20. Тому і я, почувши про вашу віру в Господі Ісусі і про любов до всіх святих, безперестанно дякую за вас, згадуючи про вас у моїх молитвах, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець Слави, дав вам духа премудрості й откровення у пізнанні Його і просвітив очі розуму вашого до пізнання вашого, у чому полягає надія покликання Його, і яке багатство славної спадщини Його у святих, і яка безмірна велич Його могутності в нас, віруючих, за дією державної сили Його, яку Він звершив у Христі, воскресивши Його із мертвих і посадивши по правиці себе на небесах. Дорогі друзі, довгий текст, але хотів би підкреслити головні думки, на які хочу звернути увагу. Перше, про що молиться апостол Павло за віруючих, щоб Бог дав духа премудрості і откровення в пізнанні Його. Друге, просвітив очі розуму вашого до пізнання, яке багатство славної спадщини Його у святих. І третє, в цьому ж вірші, де апостол Павло говорить, яка безмірна велич Його могутності в нас, віруючих. Дорогі друзі, ми говоримо про перемогу, ми говоримо про боротьбу. І як здобути перемогу, де взяти сили для того, щоб перемагати. Ми можемо займатися фізичними вправами, ми можемо бути сильними фізично, але це нічого не допоможе нам боротися із найбільшим викликом для нашої віри, про який ми вже згадували. Ми можемо бути ерудовані в багатьох питаннях, але це також нас не захищає, бо знати і бути – це
речі різні. Ми можемо знати, як перемагати, але не мати сили це робити. Згадайте Самсона. Історію про Самсона. В Біблії є така історія. Коли він втратив силу, він був сильний муж. Він був вибраний Господом ще до народження свого. І його особливість була в тому, що він мав велику фізичну силу для того, щоб захищати народ свій від ворогів. І коли він втратив силу, він вийшов, як звичайно, для того, щоб поборотися з ворогами, але не зміг. Він знав, як це робити, але він не міг боротися. Не було сили. Тому, дорогі друзі, наші знання не гарантують нам перемогу, якщо ми не маємо цієї сили. Тобто знання, як потрібно жити. Це часто просто перетворюється в закон, де ми можемо казати, ти повинен так, ти повинен це робити, ти повинен от цього не робити, туди не йти. Ти повинен, а де взяти силу, щоб це робити? І ось ми читаємо, апостол Павло спішить засвідчити віруючим в Єфесі про те, що є сила. І ця сила, як я вже перерахував, да, полягає в тому, щоб пізнавати Ісуса Христа, бо вона в ньому. Також він говорить про те, що Бог в Ісусі Христі є славна спадщина Його у святих. Вона в нас, ця спадщина. Знаєте, що таке спадщина? От вам достається щось у спадок. Це не ваше. Можливо, навіть ви нічого туди не доклали, але вам достався спадок. Дорогі друзі, нам в спадок дістається велика сила. Так говорить Слово Боже. І апостол Павло також у цьому тексті три рази, якби указуючи на таких три джерела сили Божої, яка готова відкритися в нас для того, щоб ми перемагали. Просвітив. І третє, на що він звертає увагу, я вже говорив про це, да? Це яка безмірна велич його могутності в нас, віруючих. Ми часто, можливо, в відчаї думаємо, ну де ж та сила? Господь говорить про те, що така велич могутня цієї великої Божої сили, тієї сили, якою Бог воскресив Ісуса Христа, Господа нашого. Цією силою Він пробудив у нас віру. Цією силою Він діє в нас сьогодні, зараз, щоб ми були Його родом, щоб ми були перед Ним святі і непорочні. І виникає питання. Що ж потрібно для того, щоб скористатися цією силою для перемоги? Що потрібно? Щоб в потрібний момент я міг мати оцю безмежну силу Божу, яка мені достається як спадщина. Перше, чого ми потребуємо для того, щоб цим скористатися, це, як говорить апостол Павло, те, що я зачитував, світла для очей наших. Ми маємо бачити, яка велика ця сила в нас через пізнання Ісуса Христа. Для цього необхідно будувати стосунки з Ним, з Ісусом Христом. Звичайно, особисті стосунки. Це не можна робити заочно. Ми не можемо пізнавати Ісуса Христа заочно. Давайте згадаємо кілька прикладів з Євангелії про людей, які пізнали Ісуса Христа. Найперше це відбулося із зустрічі. Почалося із зустрічі з Ним, з Ісусом. От Нафанаїл, це один із учнів Ісуса Христа. Його покликав Пилип, його, можливо, товариш, чи знайомий, чи родич, який уже ходив за Ісусом Христом і бачив в ньому щось особливе. Він його покликав і привів до Ісуса. Нафанаїл чув уже про Ісуса. Але прийшов особисто. В нього були сумніви щодо Ісуса, чи Месія він, чи ні. Але коли Нафанаїл зустрівся з Ісусом і поспілкувався з ним, в ньому все змінилося. Він сам пішов за Ісусом і почав став ревним його послідовником. Відбулася особиста зустріч. На відстані він тільки чув, він знав, але це не могло вплинути на нього, це не могло змінити його. І тільки особиста зустріч з Ісусом змінила його.
дала йому нове бачення і розуміння. Можна згадати ще одного чоловіка, це Закхей, який також хотів бачити Ісуса, але через обставини деякі, які заважали йому це зробити, він був низького росту і в народі не міг бачити Ісуса зблизька, не міг протиснутись. І він знайшов вихід, ви пам'ятаєте, виліз на дерево, да? І коли він зустрівся з Ісусом Христом, який його покликав і зайшов до нього в дім, то пам'ятаєте, що відбулося? Все життя своє він дивився, як же це з когось взяти більше? Як же це якось так просчитати математично, щоб щось ще й мені залишилось і немало? І це така, знаєте, тенденція в людей є, коли людина має доступ до якихось загальних коштів, їй хочеться якось зробити так, щоб щось залишилось у неї. Таким був Закхей. Але коли він зустрівся з Ісусом Христом, то ми бачимо, де що відбулося. Відбулися зміни. І він сказав, якщо я когось чимось обідав, то я віддам вчетверо. Я віддам. Він став іншим. Він вмісто того, щоб брати, тепер людям роздавав. Найяскравішим прикладом особистої зустрічі з Ісусом Христом, напевне, варто було б згадати такого чоловіка, як Савл. Ми всі про нього читали. Ревний послідовник іудаїзму. Жорстоко переслідує християн. І раптом дивовижна зустріч з Ісусом. Савл багато знав про Ісуса, але це ще більше озлоблювало його. Але як кардинально змінилося його життя, його цінності, його заняття, після того, як він особисто зустрів з Ісусом Христом. Можна було б багато приводити прикладів, але всі ці люди, про яких ми щойно згадали, всі вони тільки після особистої зустрічі з Ісусом перемінилися і отримали зміни в характері, зміни в цінностях, зміни в напрямку подальшого життя. Зустріч з Ісусом Христом і не просто на відстані, а особиста. Коли я особисто йому відкрив своє серце, я знаю, що більшість із нас, а можливо всі, зробили цей крок у нашому житті. І це стало основою для того, щоб ми могли скористатися великою Божою силою, яка розпочинається з його благодаті спасіння, яке ми отримали. І слава йому за це. Але наступний крок, дорогі друзі, нам необхідно перебувати в ньому. Одноразової зустрічі і один раз збудувати свої стосунки, цього мало. Навіть у особистому житті цього замало. Наприклад, візьмемо сімейне життя. Згадую один приклад, коли їдуть двоє людей, чоловік і дружина, в автомобілі. І знаєте, він за кермом думає про своє, дружина поряд сидить, думає про своє. І ось вона йому говорить, ти знаєш, коханий, коли ми тільки одружилися, ти мені говорив, що мене любиш. І вже зараз так давно ти мені про це говориш. А він, знаєте, так подивився і сказав, ну, я ж тобі сказав, що люблю. Коли зміню свою думку, я тобі про це сообщу. Так, дорогі друзі, не будуються стосунки. Тим більше навіть в нашому сім'ї, в нашому житті, тим більше в відношеннях з Ісусом Христом. Нам потрібно постійно підтримувати наші стосунки. Нам потрібно їх розвивати. І в Євангелії це називається перебувати в Ісусі Христі. Ісус сказав іудеям, які повірили в Нього, якщо ви будете перебувати в Слові Моєму, то ви істинно Мої ученики. І познаєте, пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Тому для того, щоб досягнути і черпати Божу силу, для того, щоб це стало можливим, про ту могутність, яку ми маємо, але маємо через пізнання, нам необхідно читати Слово Боже, роздумувати над Словом Божим, вивчати на пам'ять. Ви пам'ятаєте, що було сказано чоловікові Божому Ісусу Навину, коли йому доручив Господь керувати своїм народом і ввести його в обітовану землю, і розподілити землю. Це таке болюче питання з землею. І було йому сказано, знаєте що? Да не отходить ція книга закона от уст твоїх, но поучайся в ній день і ніч,
дабы в точности исполнять все, что в ней написано, тогда ты будешь успешен в путях твоих. Це необхідна умова, дорогі друзі, не тільки тоді, коли жив Ісус Навин. Це необхідна умова сьогодні для нас читати Слово Боже. І не просто тільки читати, слухати проповіді в церкві, бути тут. Не просто сидіти тут, а бути тут. Бо ми можемо сидіти на лавці, на кріслі і бути десь далеко-далеко. Але нам необхідно Слово Боже. Нам необхідно його читати. Нам необхідно над ним роздумувати. Як говорить Давид, в законі Господа воля його, і о законі його розмишляє той день і ніч. Якщо ми не будемо над ним роздумувати, воно не буде давати той ефект. Воно не зможе нас привести до того, щоб ми могли перемагати Божою силою в своєму повсякденному житті. Нам навіть потрібно вивчати на пам'ять вірші. Ви знаєте, я помітив таку особливість. Я завжди вважав себе ще досить молодим, але помітив, що раніше я так швидко вивчав тексти чи вірші, а сьогодні мені так швидко це не вдається. І я подумав, ох, треба було б ще більше це робити в молодих роках. Тоді це простіше було, легше, а тепер вже важче вивчити на пам'ять. Але, дорогі друзі, не будемо марнувати час. Це є необхідна умова для того, щоб нам пізнавати Ісуса Христа. І, звичайно, застосовувати це. І це призведе до пізнання істини. Істина зробить вас вільними, тобто дасть сили нам перемагати все те, перед чим ми можемо сьогодні відступати. Хочу сказати, що пізнання Ісуса Христа, міг би хотів згадати ще один приклад, читав колись я книжку про Петро Дейнека, це місіонер, який народився в Росії, а потім переїхав в Америку, і він створив, чи як сказати, організував, да, Слов'янське Іванське товариство, започаткував його. І ось він розповідає, що колись він їхав із Росії в Сполучені Штати, це був корабель, довга дорога, багато днів. І, звичайно, він жив бідно, в нього не було коштів. Йому купили, подарували білет, і він їхав туди. І знаєте, це довго їхати, потрібно було харчуватись, і він так скудно терпів голод, бо не було в нього коштів на харчування. Але оскільки це довгий термін на палубі, часто розмовляли з різними людьми, і він познайомився, свідчив про Ісуса, познайомився з одним чоловіком, і знаєте, вже в останній день, коли вони наближались до Америки, цей чоловік, якось вони зговорилися за їдальню, яка там була, і він подивився, каже, а чому ти не ходиш, де ти харчуєшся? І він подивився його білет і побачив, що там було проплачено за харчування повністю. Але він цього не знав. І тому терпів такий, будемо казати, дискомфорт, терпів незручності. Тільки по одній причині. Він просто це не вичитав там. Дорогі друзі, тому пізнання Ісуса Христа – це свого роду, якби для нас такий приклад. Ми можемо не знати те, що ми маємо в Ісусі Христі. Тому все те, що я тільки що сказав, воно має важливе значення для того, щоб ми справді, пізнаючи Ісуса Христа, могли користуватися тією великою силою для нашого переможного життя. Звичайно, слід звернути увагу і на перебування в молитві. Християнин не може не молитися. Дуже добре, що я подивився інформативний ролик, де говориться про молитву і братську молитву, і молитовну групу, і слава Богу. Але кожен християнин має мати офіційну молитву, тобто це коли ми вранці встаємо, чи там вечором лягаємо спати, чи днем, чи сідаємо за стіл їсти, чи десь починаємо якусь важливу справу, ми звершуємо молитву. І це дуже важливо. Офіційну молитву. Я так називаю, це офіційна молитва. Є ще спеціальна молитва, коли є якась особлива потреба, і ми можемо, можливо, навіть з постом молитися про те чи про інше, це підсилена молитва. Є також таке поняття, як постійна молитва, тобто це перебувати постійно в Божій присутності. Ну, і, звичайно, можна служити молитвою. Це вже як дар, який Господь дає для того, щоб ми могли
підтримувати інших і, можливо, здобувати якісь перемоги уже не тільки в своєму особистому житті, а в житті церкви і в житті інших. І ще одне важливе, без чого не може бути пізнання Ісуса Христа, дорогі друзі, це спілкування. Слово Боже навчає нас, що ми є віруючі, і ми є брати і сестри. І що нас зріднив Ісус своєю кров'ю, яку Він пролив за нас на Голгофі. Братерство по Адаму, по крові Адама, воно тимчасове. Воно тільки в нашому житті. 70 чи 80, чи можливо 100 років. Стільки ми тут живемо. Але братерство по крові Ісуса Христа, воно є вічне. Тому воно значно цінніше. І ми не можемо нехтувати оцим братерством, спілкуванням, яке є необхідне для нашого переможнього християнського життя, для того, щоб черпати Божу силу для перемоги. Якщо я залишаюсь один, то мені чомусь дуже запам'ятався приклад одного проповідника, який говорив про вогнище. І ось каже, вогнище горить, але якщо ви візьмете одну цю дровину, чи як там ще її назвати, да, відкинете в сторону, то вогнище буде горіти. А от оце, що ви відкинули в сторону, згасне. Це дуже яскраво говорить нам про наше життя. Ісус Христос об'єднав нас в одне тіло через хрещення і через нашу віру. І тому тепер ми не можемо жити кожний сам собою. Ми є церква Його. І спілкування є невід'ємна частина нашого духовного життя. Спілкування є один з одним, це є любов один до одного. Вона показує нам. Є показником нашого спілкування із Ісусом Христом. Апостол Петро говорить у своєму другому посланні до християн, докладаючи, це друге послання, перший розділ, там з п'ятого вірша, докладаючи всю старанність, покажіть у вірі вашій братолюбство, в братолюбстві любов. Якщо у вас це є і помножується, то ви не залишитеся без успіху в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. А ми пам'ятаємо, що через пізнання Господа нашого Ісуса Христа ми можемо отримати оту силу для переможнього християнського життя. Хочу звернути увагу на те, дорогі друзі, що цю істину ми маємо прийняти всім серцем. Істину, яку говорить нам Господь, як шлях до досягнення сили для перемоги. Повірити Богу, що Він діє в нас. Ми ж віруючі. І вірою прийняли спасіння, вірою отримали духовне народження, вірою Ісус Христос поселився в серці нашому Духом Святим, вірою очікуємо майбутнього життя. І також вірою можемо мати доступ до цієї надихаючої обітниці. Бог є вірний. Ми можемо бути невірні. Він не зрадить. Він не підведе. Він не залишить. Він завжди поряд. І на нього завжди можна розраховувати. На відміну від людини. Бо людина, Слово Боже, каже, що погана опора для нас. Це необхідна умова, дорогі друзі, для того, щоб перемагати. І ще одне, на що хочу звернути увагу. Ми маємо пам'ятати, що померли для гріха. Як же нам жити в ньому, говорить апостол Павло в посланні до римлян у 6 розділі. А у посланні до Галати говорить, я співрозп'явся Христові, і вже не я живу, а живе в мені Христос. Це означає, що я вже не буду підпадати спокусам. Це не означає, що я вже не буду підпадати спокусам. Спокуси будуть. Диявол навіть Ісуса Христа спокушав, пам'ятаєте, да? Тим більше християн. Він спокушує нас на кожному кроці. Апостол Іаков пише, з великою радістю приймайте, брати мої, коли переживаєте різні випробування. Інколи думаєш, ну як так можна з радістю приймати те, що може тебе збити з дороги. Спокуси, говорить Слово Боже, навіть корисно для християнина. І апостол Петро говорить у першому посланні, улюблений, вогненої спокуси, що посилається вам для випробування, не цурайтеся, ніби пригоди для вас несподіваної. Чому? В чому ж суть? Спокуси ж можуть нас привести до гріха. Да,
це правда, можуть привести до гріха, але можуть привести і до перемоги. І не тільки до перемоги, а також до винагороди. Іаков говорить у першому розділі 12-м віршем: «Блаженна людина, яка витримує спокусу, бо, будучи випробуваною, одержить вінець життя». Це величезна перемога. Не тільки перемогти спокусу, а ще отримати за це винагороду. Але, звичайно, Слово Боже нас застерігає і попереджує, що спокуса може привести і до смерти. І Іаков далі про це пише у першій главі своїй. Ніхто у спокусі не повинен казати: «Це Бог мене спокушає». Бог не має нічого спільного зі злом. Він ніколи нікого не спокушує. Спокушають людину її ж власні бажання, які зваблюють її і затягують. Тоді бажання, зачавши, породжують гріх, а гріх, як утвердиться, породжує смерть. Це не перемога, це поразка. Це поразка. Давайте подивимося приклад з Писання, і я хотів би згадати кілька людей, про яких говорить Писання, які зустріли спокусу і в ній не встояли. От, наприклад, Каїн. Пам'ятаєте, яка в нього була спокуса? Заздрість братові. Ну чому Бог його жертву прийняв, а мою ні? І ця заздрість настільки ним оволоділа, що вона привела до злості. Бог його зупиняє і каже: «Дивись, бо гріх лежить біля дверей». Але він ні з чим не щитався. Настільки вже гріх оволодів ним, що він привів це його до смерті. Або, наприклад, Ахан. Я думаю, в нього не була проблема в тому, що одягу в нього не було. Він, напевне, був колекціонер. Він, напевне, збирав якісь особливі речі. І от він побачив гарні речі, одяг, і взяв їх. Він, така спокуса для нього була, що навіть знаючи, що це приведе до прокляття, він не міг встояти проти такої спокуси. І це привело його до смерті. Чи, наприклад, Самсон, про якого ми вже згадували. Він взяв собі дружину з іншого народу, ворожого народу до Божого народу. І це теж привело до чого? До проблем, до поразки. Або, наприклад, Іуда, або Валаам, пророк, їх загубила жадібність. Як же не взяти? Та це ж можна на цьому заробити. І, дорогі друзі, можна було б перераховувати багато-багато різних історій з різними людьми, про яких згадує Євангелія і Писання згадують, про спокуси, які люди зустріли, і це призвело до падіння. Похоть завжди дуже солодка, захоплююча і, на перший погляд, дуже приємна. Але ми маємо розуміти, що якщо ми цьому піддаємось, то ми не переможемо. Ми піддамося поразці. Тому, дорогі друзі, прийміть цю істину. Сила у Бозі через пізнання і розвиток стосунків з Ісусом Христом. Тільки Його силою ми можемо отримати перемогу. Живіть цими істинами. Нехай благословить вас Господь з радістю перемагати спокуси, з якими зустрічаються всі християни, і ми в тому числі, і мати Божу силу для перемоги над спокусами, для того, щоб не тільки їх перемогти, а також отримати вінець життя. І більше того, ми читаємо в книзі Откровення Іоанна Богослова, 3 розділ, 21 вірш, де говориться: «Побіждаючому дам сесть со мною на престолі моєму, як і я побідів і сел з отцем моїм на престолі його». Хай Господь благословить нас бути переможцями. У нас є всі шанси. Амінь.